На мосту в Станиці Луганській вже кладуть бетонні плити та встановлюють металоконструкції. Українська сторона продовжує ремонт зруйнованої переправи, повідомляє прес-центр об'єднаних сил. Також зміцнюють фундамент тимчасової переправи та дорогу. Біля розлому мосту працюють волонтери та представники Червоного Хреста. Бойовики так і не розпочали відновлення своєї частини, йдеться в повідомленні. Міст у Станиці Луганській зруйнований вже четвертий рік. Його ремонт – один із пунктів мінських домовленостей.